Мої вітання. Час підсумовувати 16-й день вересня. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні говоримо про таке. Підтримка військових – не сила терпіти. Аварійна каналізація – вирішення питання. Обурення громади – освітні питання. Небезпечна хвороба – початок карантину. Опалювальний сезон – страх замерзнути. День рятівника – вчать дітей. Зібрання митців – художня виставка. Комітет Європарламенту голосуватиме за безвіз для України 26 вересня. Слід зазначити, що цей комітет грає головну роль у схваленні безвізового режиму. Раніше стало відомо, що 29 вересня Комітет Європарламенту у закордонних справах розгляне питання стосовно надання безвізового режиму з Україною, після чого це питання потрапить на розгляд Європарламенту. Крім того, 11 жовтня це питання мають розглянути на засіданні Ради з питань юстиції та внутрішніх справ Євросоюзу. Як повідомлялося, 5 вересня на засіданні Комітету з громадянських свобод та внутрішніх справ заслухали доповідачку з українського питання. Вона рекомендувала затвердити пропозицію про внесення України до переліку країн, з якими ЄС запроваджує безвізовий режим. Верховна Рада дозволила військовим переукладати контракти зі Збройними силами України під час особливого періоду. Проект про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу визначає положення, згідно з якими військовослужбовці, які вже уклали контракти зі Збройними силами України під час дії особливого періоду, отримують право переукласти контракт на термін 6 місяців. Укладання нового контракту слугуватиме підставою для розірвання попереднього. Величезна проблема з початку АТО полягла у тому, що майже 20 тисяч добровольців, які першими пішли захищати країну, уклали довічні контракти до закінчення АТО. І тепер вони не можуть ні звільнитися, ні розірвати ці угоди. Досі єдиним способом для звільнення таких героїв-добровольців було хіба що вдатись до хитрощів або до корупції в армії, або звільнитись за станом здоров'я чи за службовою невідповідністю. Наразі ж сім'ї військовослужбовців чекають, поки президент підпише цей законопроект. До слова, днями під стінами адміністрації голови держави відбувся мітинг на підтримку військовослужбовців та тих, хто потрапив на схід під час шостої хвилі мобілізації. Родичі бійців вимагали від нього підписати закон, який дозволить чоловікам нарешті повернутися додому. Журналісти М-студії були свідками цього пікету. Тому подробиці у сюжеті далі. Біля адміністрації президента матері та дружини військовослужбовців з промовистими плакатами в руках. Серед тих, хто прийшов на підтримку бійців, пані Жанна. Жінка каже, її син, як і решта хлопців, стали заручником Міністерства оборони. Хлопець не може повернутися додому, хоч дія його контракту вже давно закінчилась. Чітко прописаний термін контракту, і ніхто з нами його розривати не збирається. На всі наші намагання розірвати контракт, подавалися рапорти, нам приходила відповідь з командування з частини про особливий період. Серед мітингувальників також рідні та близькі хлопців, яких призвали до Збройних сил України під час шостої хвилі мобілізації. Зараз проходять одновременно два мітинги. Перший – за підписання закону 4689, який регламентує процедуру звільнення контрактників. І другий – за демобілізацію шостої хвилі. По демобілізації проблема більш ясна на сьогоднішній день, тому що є якісь обіцянки від Генштабу, але ми тут, лично я, у мене близький мені чоловік служить в шостій хвилі, і тому ми тут зібралися для того, щоб одну проблему не вирішили за счет другої. Має бути якийсь механізм, має бути розроблена процедура, яка предполагає, що в майбутньому чоловік, який підписав контракт, може по його окончанні уйти оттуда, якщо йому це більше не подобається. На сьогодні у них такої можливості немає. Родичі військових просять президента не зволікати та чим швидше підписати законопроект, який дозволить їх рідним нарешті повернутися додому. Президент на даний момент його не підписав, і ми вимагаємо не лише підпису, а й просимо його цей закон не ветувати. Є люди, які підписали контракти в 2011 році і там досі не звільнені, от не хочуть повернутися додому, це все має відбуватися закону. І тут рідні зібралися для того, щоб вирішилося це питання. Я прийшла просто як громадянка, який не байдуже те, що відбувається на сході України, не байдужа доля бійців. Водночас керівник головного департаменту апарату президента з питань національної безпеки і оборони генерал Олексій Покотило, який вийшов до мітингувальників, заявив, такі питання мають вирішуватись Міноборони та Генштаб.
штабі, а вже потім надходити до адміністрації президента. Він запросив представників ініціативної групи за стіл переговорів, аби детальніше обговорити ці питання. Дуже велика кількість конкретників, порядка 20 тисяч, припадає до звільнення. Це великий відсоток, якщо взяти, який потім відобразиться на укомплектованості перш до всім бойових з'єднань військових частин установ. Тому так прийняти рішення сьогодні і зараз не має такої можливості. 15 діб віддано для у Конституції України для того, щоб вивчити це питання досконало. Активісти ж зібрали підписи під відповідним зверненням та планують направити його безпосередньо Верховному головнокомандувачу. У разі відсутності реакції обіцяють продовжити пікети та акції. Аварія каналізаційного колектора у провулку Соляному, що в Ужгороді, змусила сьогодні зібратись депутатів міської ради задля вирішення аварійної ситуації. Аби ліквідувати наслідки прориву стічних вод, керівництво Ужгородського водоканалу просило фінансової підтримки у розмірі 1 мільйона 100 тисяч гривень. Чи вдалося виділити необхідну суму та які ще обговорювали питання у сесійній залі, знає Андрій Білканич. На позачергове скликання сесії Ужгородської міської ради з'явилось 25 депутатів. Що дало підставу розпочати засідання. Причина зібрання – аварія каналізаційного колектора у провулку Соляному. Аби ліквідувати наслідки аварії, депутати повинні були терміново затвердити фінансування робіт. Перед голосуванням до депутатів звернувся керівник місцевого водоканалу. Є зараз попереднє проєктне рішення по виносу частини аварійного колектору за межі існуючого. Попередня оціночна вартість робіт – 1 100 000 гривень, в тому числі проєктна документація і проведення експертизи, розробка оцінних коштовисів. Як зазначив начальник комунального підприємства, проблема у провулку Соляному існує вже більше 2 тижнів. Тільки силами підприємства аварія не набула масштабу надзвичайної ситуації місцевого рівня. Однак наразі повністю ліквідувати наслідки прориву не вдалося. Тому водоканал просив депутатів підтримати виділення більше 1 000 000 гривень задля повного проведення робіт з ліквідації наслідків та заміни каналізаційної мережі. Та не всі депутати підтримали ініціативу підприємства, в залі зав'язалась жвава дискусія. Якщо ми будемо знову ж таки так латати, як ми зараз це робимо, це призведе до того, що ми фактично в цілому об'ємі будемо тратити кошти тільки на латання. Нам вже фундаментально треба підійти до цього, змінити всю мережу, тому що ми планували про кредитні кошти, це все хорошо. Але воно за собою теж тягне деяку затратну частину. Врешті-решт головуючий виносить проект рішення на голосування. Однак виділити необхідні кошти вдається тільки із третьої спроби. Як розповів ужгородський міський голова, виділені кошти підуть на створення додаткової гілки каналізаційної мережі в обхід непрацюючій основній. Була сьогодні дискусія з цього приводу в частині доцільності, недоцільності. Є висновок фахівців, які вважають, що потрібно зробити саме так. Є проєкт, буде проведена експертиза, цього проєкту буде аналіз кошторису, і таким чином ці роботи, значить, сьогодні у нас п'ятниця, наступного тижня ці роботи будуть завершені. Також депутати порушили питання зеленої зони біля обласного музично-драматичного театру, яке в останні тижні жваво обговорюється ужгородцями. В цьому напрямку депутати дали зелене світло управлінню архітектури розробити детальний план на основі прийнятого генерального плану міста, в якому вказана ділянка є зеленою зоною. Ми скасували містобудівні умови та обмеження. Є рішення суду про забезпечення позову щодо вчиняти будь-яких будівельних робіт на цій ділянці. Скасована декларація про початок будівельних робіт і внесена пропозиція мною про розробку детального плану, який уточняє генеральний план. На генеральному плані ця ділянка – це є зелена зона. Що ж до доцільності викупу земельної ділянки з приватних рук, то міська влада разом із висновками експертів вирішила цього не робити, оскільки цю ділянку, окрім зеленої зони, використовувати в інших цілях не мають права. Апеляційний суд Закарпатської області не задовольнив скаргу колишнього працівника ДАІ та залишив у силі вирок Ужгородського міськрайонного суду, який своїм рішенням від 10 серпня визнав Федора Голубку винним у скоєнні ДТП у стані алкогольного сп'яніння та позбавив його водійських прав на 2 роки. Нагадаємо, що цей колишній поліцейський двічі був звільнений з органів внутрішніх справ. 13 лютого 2016 року він скоїв ДТП у Хуському районі. Чоловік на підпис
випадку виїхав на зустрічну смугу та в'їхав авто. Тоді його виправдав апеляційний суд і його поновили на службі. Влітку цього ж року він знову потрапив в аварію. Його машина влетіла в огорошу дитсадка в Ужгороді. Експертиза засвідчила в крові водія 2,5 проміли алкоголю. Екс-посадовець намагався переконати суд, що не був за кермом, а їхав в якості пасажира. Проте відеодокази та покази свідків переконали суддю не задовольняти апеляційну скаргу чоловіка. 16 вересня у будинку на вулиці Пушкіна, 36, у Мукачеві стався вибух. Причиною його став витік природного газу. За словами власника квартири, коли він підходив до вхідних дверей, чув сильний запах газу. Щойно чоловік повернув ключ у замку, його відкинуло вибуховою хвилею. Із опіками руки 47-річного мукачевця доставили до міської клінічної лікарні. Вогнем пошкоджено стелю приміщення, вибухом вибито вікна. На місці події працювали пожежники, рятувальники та поліцейські. Навчальний процес триває лише третій тиждень, а в одній зі шкіл на Мукачівщині його мало не припинили. Педагогічний колектив та батьки учнів проти свавілля районного відділу освіти, яке без узгоджень з колективом і жодних попереджень призначило нового директора. Деталі у сюжеті. Попередній директор школи цього року вийшла на пенсію, і виконуючим обов'язки було призначено Галько Наталію. За словами педагогів, без жодних попереджень до них в школу завітали представники районного відділу освіти з новопризначеним директором. Повідомлено було тільки півгодини тому, перед тим, як приїхали. Я знаю, що пройшла вся процедура на Галько Наталію Михайловну, що вона є як на даний момент як керівник. Чого? Я прийшов, я зразу спитав, є якісь причини, якісь до неї якісь є питання, що щось там не справляється або що щось то. Ні, вони нічого, вони голову пустили, нічого не знають. Педагогічний колектив обурився, що без жодних обговорень, узгоджень та попереджень їм призначають керівника. Батьки та місцеві депутати повністю на боці педагогів. Діло в тому, що не обговорили ні з колективом, ні з сільською радою, ні з депутатами сільської ради. І от таке вийшло, що чужу людину привели і хотіли представляти. Колектив школи Залужанської дуже великий і прекрасний колектив. У нас старший син випускник був, я дуже задоволена роботою цього колектива. І не розумію, чому така ситуація, тому що є багато вчителів у школі, які можуть дійсно бути директорами. Починаючи з колектива, нікого не повідомили. Я не знаю, у яких роках так робилося. Приводили і нікого не звідали, не питалися. Чому так зробили? Треба було зробити якісь збори, загальношкільні, хоча б з кожного класу батьківський колектив запросити, обсудити кандидатуру, як уже Анна Іванівна говорила. Робиться безпреділ великий. Завуч по навчально-виховній роботі вже протягом 20 років у даній школі. Покоління моє, тут батько був директор, мама, і всі працювали в даній школі, я з учительської династії. Таку процедуру, як ми пережили тільки що, я бачу вперше. Такого ніколи не було. Не менше обурень викликає і особа новопризначеного директора. За словами педагогів, він працює у сусідній Макарівській школі і чому не претендує на посаду директора там, для них загадка. Ми ж його прекрасно знаємо, хто він є, що він є і як він працює. І чи може така людина очолювати школу? Бути хорошим учителем? А бути керівником – це дві різні речі. Так як наказ і призначення є його заява. Пишучи заяву, Сергій Федорович, ви прийшли в колектив, ви питали, чи буде колектив з вами співпрацювати. А він каже, чого би і ні, я керувати буду. Уроки собі залишу в сусідній школі, а керувати буду. Та виявляється, керувати може хоч хто. Ми не були б проти, якби призначили конкурсну основу. Нехай він буде одним з кандидатів. Сільський голова телефонував очільнику Мукачівської районної державної адміністрації, і той повідомив, що теперішнього виконуючого обов'язки директора зняли за низькі показники успішності учнів. Хоча якщо вона була призначена 26 серпня, а навчальний процес триває 3 тижні, про які оцінювання результатів успішності може йти мова взагалі. Вчителям це не зрозуміло. Тож обіцяють не зупинятися, адже вже зібрали підписи батьків та педколективу, і в разі чого звертатимуться до керівників області.
Довге закрили на карантин. Утім, тут вирує не дитячий грип, а зафіксували спалах значно небезпечнішого сказу. Ще наприкінці літа у селі жінка постраждала від інфікованого собаки, який покусав літню пані, а згодом загинув. Відповідні служби вдарили на сполох та взяли ситуацію під контроль. Вчасні протиепізоотичні заходи унеможливили розповсюдження інфекції. Чи знають місцеві про небезпеку, розкажемо далі. Минуло два тижні відтоді, як в селі зафіксували сказ, а місцеві ні слухом, ні духом про неприємний та небезпечний інцидент. Тепер чую від вас, я не чула. Випадок трапився ще наприкінці серпня. Тоді інфікована собака накинулась на літню пані та покусала її. На щастя, з жінкою все гаразд. А от пес через кілька днів загинув, що й підтвердило побоювання ветеринарів. Ми взяли проби на дослідження у обласну лабораторію. Після дослідження виявили сказ. Тутешні ветеринари з паном Миколою часу не гаяли. Вони визначили потенційну загрозу ураження та приступили до невідкладних дій, аби мінімізувати розповсюдження небезпечної інфекції. На місці цьому, де загинув собака, була проведена дезінфекція. Труп спалений, дезінфекція, де його кормили, де він вигулювався. Щеплення вимушене проти сказу сільськогосподарських тварин, в основному собак і кішок. Ми привели 156 собак і 94 кішки. Кілька днів поспіль в селі тривало примусове щеплення, особливо в сусідніх дворогосподарствах. Там навіть свійську худобу вакцинували. Я так щепляють усіх. Ну. І котів чую, що щепляв. А от 9 вересня цей інцидент винесли на розгляд районної надзвичайної протиепізотичної комісії, члени якої прийняли рішення накласти на довгі карантинні обмеження. Два місяці буде знаходитися на карантині і будуть проводитися різні ветеринарно-санітарні міроприємства по боротьбі із сказом. Наші працівники, постійно ми їх інформуємо про небезпеку сказу, просимо, щоб давали нам чим скорше знати, що щось пройшло таке неординарне. Там такі признаки дуже прості, люди знають. Слюнотеча, боязня води, не відказ від корму і вже знають, що щось там не то. Фахівці сходяться в одному. Причина частих випадків інфікування у великій кількості – рудої лисиці. Поза як хворих їжак не витримує конкуренції у дикому середовищі, тому шукає легкої поживи в селі, контактуючи найчастіше з собаками та кішками. Кури тягають лисиці в нас. А так до будинків ще не були. У нас такий пес, якщо і з'їсть, а лисиця, у нас маленький дуже. Багато лисиць тепер відстріли не йдуть так, як колись були спеціально санітарні відстріли і бродячих собак, і лисиць. Тож поки не вщухне загроза, у Довгому триматимуть карантинні обмеження. Ветеринари просять одразу звертатися до них, якщо у когось з жителів виникнуть найменші підозри або вони помітять безпритульних хворих тварин. Адже попередити інфекцію простіше, ніж боротися з нею після масштабного розповсюдження. На Рахівщині дров'яний ажіотаж. Здорожчання плати за енергоносії вдарило по матеріальному становищі усіх верств населення. З метою економії люди шукають альтернативу у більш дешевому паливі, яким найчастіше стають дрова. Значне зростання попиту на них відбулося і в державному підприємстві Великобичківське лісомисливське господарство. У віданні лісгоспу 11 населених пунктів, які становлять 15 600 дворогосподарств. Для їхнього опалення потрібно 10 тисяч метрів кубічних паливних дров. Аналіз збільшення попиту на них за 2014-2016 роки у цьому підприємстві вражає. У 2015 році реалізація дров населенню складала 16 тисяч метрів кубічних, що у 2,5 рази більше, ніж у 2014-му. За 8 місяців 2016 року вже реалізовано 16,5 тисяч метрів кубічних, тобто як за цілий 2015 рік. Загальний об'єм дров'яної деревини, який заготовлено у 2016 році, складає понад 25 тисяч метрів кубічних. Зростання попиту приводить до того, що підприємство не має можливості нарощувати заготівлю паливних дров у відповідності до попиту. І це призводить до виникнення черги.
Замерзнути взимку можуть жителі великоберезнянського села Ставне. Люди щороку заготовляли дрова в лісах, що ростуть навколо. Та цьогоріч держлісгоспи чомусь не виділяють лісосіки. Селяни кажуть, якщо ситуація не вирішиться і на їхню проблему не зверне увагу керівництво району та області, почнуть самовільно рубати ліс або ж просто перекриють дорогу. Хоч зима вже не за горами, в дровітнях селян порожньо. Все, що люди заготовили торік, вже давно використали. Взагалі нема дріви, залишилось нічого з того року. Ні, от, подивіться. Така ж проблема у кожної тутешньої родини. Газу в селі нема, тож обігрівають хати дровами. Та цього року, очевидно, доведеться мерзнути, кажуть люди. Адже лісництва чомусь не виділяють лісосіки. Через два місяці прийдуть холода, буде зима. А держава просто за нас не думає, чим нам согрітись. Тарифи на світло великі. За газ я вже не говорю, бо газу у нас взагалі не є. І дров не є. Село Ставне оточене лісами. Здавалося б, проблем із заготівлею дров не має бути. На його території є три лісництва: Жорнавське, Волосянківське і Лубнянське ПНДВ, національний парк. Ну, у нас перша проблема, що є, то у нас з дровами, бо жителі села не мають де заготовити дрова. Не відводяться лісосіки, ну, фактично рубок немає на території, то лісняки відводять, приходять комісії, не дають по різним причинам. Так що ми пишемо звернення, там листи у дирекцію там парку, директору лісгоспа, ну, нам приходять відповіді, що вони відводять, але комісії просто не проходять комісії. Люди кажуть, у минулі роки в цей період до зими вже були готові. Не розуміють, хто і чому зараз прийняв таке рішення, та мають власні припущення. А якби прийшли з дипломатом, і з тої пасіки тобі попадеться там пару процентів євриків, ти води, рубай пасіку. От мав своє підприємство, їм можу піти, я лісі ухлімувати, пасіку зробити, бо вони фінансують і Київ, і в Шетках. А я від когось візьму лишні гроші за тисячку пенсії. Тисячку пенсії мав, 30 років на стрезі відробив сварщику. Де є закон, де є правда? То ганьба такої казати при вільній Україні, живучи в селі, думати, як заготовити, а старші люди, а такі люди безпомощні, пенсіонери, то страшно. Тож школи в нас теж забезпечують дровами, от сільські ради і так далі, дитсадки і так далі. То не підхід розумний державний з боку держави. Школа без дров, дитсадики без дров. Такий час вже пройшли рік, вже були в дитсадиках, в школах дрова. Зараз не є. Мені треба на зиму так 4 машини 66, ну там 15-20 метрів дров. Кажемо, так треба. А тепер баба, дідо, пенсіонер, що буде робити? Нам із району возять дрова. Бізнесмени, підприємці за границю сплавляють ліс. Численні листи на адресу лісгоспів з проханням забезпечити селян дровами поки залишаються непочутими. Кажуть нам лісничество говорить, що якийсь з Львова пасіку виділили, який з Львова прийшов, пасіку не дав. Запретив. Найрайон звертався до того чоловіка, я того чоловіка не знав, як його фамілія, у Львові десь там. Ці Мацкаль, ці голова райадміністрації, голова райради, най його визивають сюди і най об'яснить людям, чому не пасіку нам запретили. Лісняки говорять, що пасіку виділили. А пасіки не є. Є хворий ліс, є навіть такий ліс, який вітрували, поваляли. Там не є доступу, селяни самі то не зроблять. Ми налаштовані рішуче, ми будемо проводити любі заходи для того, і вплоть до того, що будемо йти. Ну, держава нас такий крок толкає, будемо йти, різати самі і все. Тож, чи звернуть увагу на проблему селян-чиновники та на які ще кроки наважаться люди, розкажемо вже незабаром. В Ужгороді затримали наркомана, який лупцював жінку посеред білого дня. Невідомий громадянин бив 32-річну ужгородку в обличчя та намагався відібрати у неї особисті речі. Помітивши поліцейських, чоловік кинувся навтьоки. Однак уже за кілька секунд патрульні наздогнали та затримали втікача. Потерпілі надали першу медичну допомогу та викликали швидку. Із переломами та черепно-мозковою травмою жінку госпіталізували. Правопорушника після обстеження в обласному наркодиспансері
онкодиспансері доставили у міськвідділ. За словами лікаря, чоловік перебував під дією алкогольних та наркотичних речовин. Справу внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Біля кордону затримали двох контрабандистів на авто – угорця та українця. Вранці 12 вересня співробітники прикордонної поліції Угорщини зупинили автомобіль з великою кількістю контрабанди. Він рухався з боку прикордонного переходу Барабаш-Косино у бік села Тісадонь. Всього вилучено понад 15 тисяч пачок цигарок з українськими акцизами на суму майже 18 мільйонів форентів. Поліцейські, як повідомляє офіційний сайт відомства, також затримали двох чоловіків. 35-річного мешканця угорського села Берег Шурань та 51-річного українця. Їх підозрюють у систематичній контрабанді сигарет. Поблизу Кам'яниці виявили громадянина України, котрий намагався перейти кордон поза пунктами пропуску. У цьому ж районі помітили групу людей, які, побачивши прикордонників, подалися навтьоки. Ловили їх близько 10 прикордонних нарядів. Були перекриті усі можливі шляхи виходу перетину кордону. Пізно вночі вдалося затримати 16 азіатів, із них двоє – це жінки. Встановлено, що дев'ятеро є громадянами В'єтнаму, троє – Шрі-Ланки, четверо – Індії. Перевіряється інформація по українцю. Імовірно, він був їхнім спільником чи організатором нелегального перетину кордону. Того ж дня на околиці Ужгорода прикордонники зупинили ще чотирьох азіатів, які рухалися у бік Словаччини. Чоловік та троє жінок жодних документів при собі не мали. Назвалися громадянами В'єтнаму. Напередодні професійного свята в обласному центрі закарпатські рятувальники провели день відкритих дверей. На території аварійно-рятувального загону для широкого загалу була виставлена техніка та спецзасоби, якими вони користуються при виконанні завдань. Не обійшлося і без нагород. Про все це більш детально розкажуть мої колеги. Вони оберігають від надзвичайних ситуацій цілодобово, навіть у день свого професійного свята. День рятівника, який в Україні святкують 17 вересня, закарпатські рятувальники урочисто відзначили в обласному центрі. Історія свята сягає 2008 року, коли вийшов відповідний указ президента України. Сьогодні ми святкуємо 20-ту річницю створення нашого міністерства, яке було створено як Міністерство з надзвичайних ситуацій та у справах ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Указом президента, враховуючи складну ситуацію, зараз ми не святкуємо його десь в якихось закладах, святкується на території нашого підрозділу аварійно-рятувального загону бойовим строєм. Тільки за 8 місяців поточного року аварійно-рятувальними підрозділами було ліквідовано більше тисячі пожеж. На жаль, вогонь забрав життя 16 закарпатців. З полум'я було врятовано 19 людей. Ще одна стихія, а саме вода, стала причиною смерті 22 людей. Рятувати життя та ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій рятувальникам допомагають спецзасоби та відповідна техніка, яка була виставлена для широкого загалу. Зокрема, цього року відомство отримало новий пожежно-рятувальний автомобіль, який відповідає європейським стандартам. Цьогоріч ми отримали новенький автомобіль. Всього їх було розподілено між областями України 17, а один із них приїхав до нас на Закарпаття. В нього більший запас вогнегасячих речовин, води в ньому 4 тонни, а в старих взірцях машин 2,5, десь так 3. Піноутворювача також більше. Він має двигун по європейським стандартам, тобто безшумний і менше викиду в атмосферу шкідливих речовин. Під час літнього гірського туристичного сезону підрозділом гірської пошуково-рятувальної частини було врятовано більше 140 людей, які отримали травми або ж заблукали в гірській місцевості. Невдовзі рятувальники розпочинатимуть підготовку до зимового періоду. Підготовка до зимового періоду у нас починається з жовтня місяця. Це відпрацьовуємо по гірським пошуково-рятувальним групам. У нас є таких дві. Спочатку відпрацьовуємо по Ужгородській групі. Це способи рятування людей на канатних дорогах. Обично практикуємо на горі Красія на канатній дорогі і також на курорті Пилипець. Ну і десь листопад місяць проводимо вже з Раківською групою в районі Драгобрату. Закінчилось святкування нагородженням кращих працівників відомства.
Хоч усі вони послідовники Бокшая та Ерделі, але у кожного з них уже є своє нове бачення закарпатського живопису. Масштабна презентація творчості сучасних закарпатських митців, присвячена 70-річчю Закарпатської спілки художників, відбулася у Києві. Мистецтвознавці назвали виставку досить потужною, а от самі автори кажуть, знаходяться у постійному пошуку та не припиняють учитись. Оцінили роботи майстрів пензля і наші журналісти. Рідне село Лікіцари на тлі полонини руною зобразив на полотні художник Володимир Павлишин. Назва роботи – «Зоропад». Митець каже, неодноразово бачив це неймовірне природне явище і нарешті вирішив передати його на полотні, щоправда, не зовсім так, як бачать його інші. Людина, де відтворює, ну, час відтворює в своїх роботах, це річ така, ну, зрозуміла тільки, коли побуваєш в певному місці, в певний час, і можеш це відтворити. Тобто це має пройти скрізь душу, мабуть, так. Якщо духовна людина збагачена і вона відчуває той настрій природи, вона може тоді передати. Особливий настрій та особливі емоції передав на полотні і Сергій Біба. Художник не зраджує своєму улюбленому жанру вже багато років. Каже, перебуває у постійному пошуку та ніколи не припиняє вчитись новому. Я пережив пейзаж, натуру. Воно цікаве, звісно, воно дуже цікаве, воно надихає і так далі. Але я вирішив трансформувати ці всі речі через свою певну призму. Пейзаж. Якщо ви звернете увагу, той ж самий пейзаж, але він є, знову ж таки, він має певний такий мій певний внутрішній погляд. Абстрактні роботи, пейзажі, портрети, скульптури. Всього 134 роботи представили на виставці у Києві закарпатські митці. Присвятили її визначному ювілею спілки художників області. Виставка, як бачите, вона присвячена 70-річчю нашої організації, яку ми святкуємо цього року. Вона святкується в три етапи. Перший етап відбувся саме в день заснування спілки, 18 серпня 16-го року у місті Ужгороді, у музеї Бакшая, де треба бачити хоча б декілька робіт. Но ми старалися для того, щоб заповнити ці об'єми виставкового залу, представлено від кожного автора майже по дві роботи. Ну, не від всіх, але в більшості по дві роботи. Тобто це вже можна зробити якийсь певний висновок про роботу художника, чим він на сьогоднішній день дихає, що він робить, що він творить, які його теми цікавлять, що його турбує. Хоч у кожної роботи свій характер та свій особливий зміст, об'єднує їх одне – натхнення для творчості автори черпали зі спільних джерел. При цьому зберегли чистоту народного мистецтва, непорушну гармонію природи і народного життя. Зберігся, хоча течії виникають кожен день нові і нові течії. Наша спілка художників, хоч і по різних течіях, художники працюють, і все-таки можемо спізнавати, що це закарпатський дух. А це дуже важливо. Має своє лице закарпатська організація спілки художників. Закарпатські художники, закарпатська організація взагалі, вона у нас не сильно велика чисельно, але дуже потужно творча. І я вам скажу, що це ще почалося з часів, мабуть, Ерделі і Бакшая, бо вони заклали основи ці, розумієте? І мені приємно, що закарпатські художники, вони завжди в творчому пошуку, вони завжди відбуваються на пленерах, вони приймають активну участь в житті культурному Закарпаття, вони виставляються і в нас, і за кордоном, розумієте? І кожен хоче сказати своє слово мистецтво, це дуже важливо. Разом з тим, зберігаючи традиції своїх класиків – і Бакшая, і Ерделі, і Кондратовича там, скажімо так. Нині Закарпатська організація Національної спілки художників України налічує майже сотню митців. Хоч усі вони послідовники Бакшая та Ерделі, та вже мають і особисті погляди на мистецтво та світ. Вони зберегли пошану до духовної спадщини. Водночас вловили ритм сучасного життя, вважають мистецтвознавці та колеги по перу. Школа, вона завжди відрізнялася від інших шкіл в Україні. І те, що сьогодні художники Закарпатської обласної спілки художників представили роботи, це свідчить про те, що закарпатці працюють, закарпатці творять і закарпатці підтримують ті традиції, які в них були.
Закарпатські художники ніколи не припиняли творити та дивувати шанувальників мистецтва. Цього разу оцінити роботи майстрів пензлі срібної землі кияни та гості столиці матимуть змогу впродовж 10 днів. На цьому ми ставимо крапку. Я ж бажаю вам тільки хороших новин. У студії працювала Олександра Балох. Побачимося уже завтра. До зустрічі.